80 тисяч прихильників єдності Іспанії вийшли на демонстрацію в Барселоні. За словами учасників акції, вони теж каталонці, але проти відокремлення автономії від королівства. І втомилися від пропаганди сепаратизму. Днем раніше, у суботу, марш представників протилежного табору, а саме прихильників незалежності Каталонії, зібрав понад 350 тисяч учасників. Вони влаштовували погроми та зав'язали бійку з поліцією.